і запропонованої кандидатури Денисова найбільше відповідає цій посаді. Людмила Денисова – досвідчений політик і державна діячка, двічі міністр соціальної політики. Як не міністр соціальної політики, вона розуміє всі потреби і пенсіонерів, і всі потреби людей, які звертаються до уповноваженого з прав людини. І соціальна справедливість, протидія дискримінації в усіх сферах життя, правозахист – це її ключова компетенція. І хочу вам нагадати, що пані Людмила Денисова найактивніше як голова профільного комітету приймала участь у прийнятті в цій Раді пенсійної реформи. І вона робила все, щоб інтереси пенсіонерів стояли вище фінансових міркувань. Хочу нагадати всім, хто був в цьому залі в попередньому скликанні, що пані Людмила Денисова разом зі мною була в опозиційній фракції і не боялися висказувати своє ставлення до режиму Януковича. Хочу нагадати, тут нам розказували, що це людина, яка повинна бути віддалена від політики, повинна сповідувати інтереси громадян і знати про їх захист. Людмила Денисова була в Криму і тепер не може туди повернутися. Її сім'я тепер переїхала в Київ, живе тут, і як не вона розуміє інтереси наших громадян, які зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Пані Денисова була комендантом Жовтневого палацу. І коли були штурми палацу, вона не тікала відти. Вона стояла з людьми і захищала їх. Людмила Денисова найбільше відповідає всім якостям і готова стати відповідальним омбудсменом в Україні. Вона певно буде захищати соціальні інтереси всіх вразливих верств населення. «280 за». Рішення прийнято.